Всім доброго дня. У мене сталася поломка в свічкарні. Ну, до свічкарні то вже потім, але спочатку до статора. Я її здавав на ремонт, я не показував. Згорів. Хотів, щоб мені вивели 3 контакта, щоб можна було через конденсатор, але кажуть, що не можна тут так зробити. Намотка от 4 от є намотки, але по ітогах там 8 намоток. Там от видно. Ось знизу і зверху. Це 2 намотки. І так через 2 полоски, от як видно. Через 2 полоски, не в кожну. І 2 вивода. Ручна намотка, відкупляється за 360 за кіло, меді там 0,8 і мотається от-от. Як в мене він згорів? Згорів і за те, що в мене свічкарня, ніж просто-напросто. Застряг на місці, і вдарило прямо по роторові. І сильна нагрузка, і він пах, і пішов димок. І все. Зараз я буду збирати. Збирати буду по порядку. Акуратно, не спіша. Поїхали. Але спочатку, перед тим, як поїхати далі щось робити, треба почистити отут во. Почистити ось от пази, отут во, почистити, отут так само, отут во, все почистити, отут во зайве повичищати, що не потрібно, так щоб сідав легенько, бо ще тут є от на шпильках, тут теж от треба буде от почистити, отут во, я то почистив, але тут во далі я не ліз, бо воно все одно замарається, якщо далі буде мститися. Тут же ж почітники оті на роторі і солідол на ньому. То при високих оборотах все одно він порозлітається. Що ж, поїхали. Спочатку кинемо цю задню кришку, щоб можна було задній ротор заднім місцем, ось цим місцем ставити. На оцей от пропелер. Там взагалі такий пропелер стоїть. Зараз це і покажу. Ось так має все виглядати. От я її забив. Ну, ротор не буде вже крутитись покамість. От тут друга кришка ще от є. От так має пропелер бути. Він в мене, по ідеї, крутиться в праву сторону. Можна зробити наліво, але то мені треба іменно на праву сторону. Ось. Забив. Прокручується. Треба буде його перевертати таку догори. Догори. От такого ставити. І ротор ставити. Бо такого можна повредити намотку. Зараз це остальну намотку. Кришку накину. І все. Поїхали. Я взяв мотор, зібрав, цю кришку надів молоточком по кругу, шкіф забив, ж плін там же уровень от виставлений, проводку вже добавив теж, такий длинненький, от, длинненький і такий включатель зробив. Знизу від мотора, зверху від вилки. Тут у мене цей не працює, він окремо. Оце от буде на масі в мене або на плюсові. Тут у мене лапровіда підсоєднено. І ось знизу. Включаємо. Включаємо.
Ну і так не розкрутиться, бо тут нема конденсатора, треба буде вже до свічкарні підключати його. Зараз з цим будемо розбиратися. Тепер добралися ми до свічкарні. Ну, саме спочатку почну це з паска. Ось старий пасок. Ось. Все. Ставити назад, бо прожилості вже нема. Все. Мусор. Взяв новий. О. Новий. Вже мотор на місці. Планка. От вже навіть не рухається. Але ще тут треба поперечку ще прибити. Ось. Зроблено. Тоже не ходить тут в обрізав. Квадрат лишнього. Вертаємося до свічкарні. Причина. Тут ось плін гуляв. Я взяв, нарізав різьбу, закрутив болта з шайбом. І ще з боку так само. Тут теж саму ту функцію провів. Нарізав різьбу, обрізав, забив, обрізав. І так, щоб в глибину було там, то взяв от такий, щоб вузько випирав болт і гайку ширшу. Тепер тут. Причина була ще в цьому. О, ця подаюча пластина. Виходить так, що ніж отаку от, тільки ну, доходить до середини, і він тут от тут же зразу вже заходить на ту пластину. І тільки дьорк, дьорк, дьорк. І за того в мене згорів мотор. Барабан в мене теж ходив. Взяв от, зафіксував от болтами. От. Нарізав різьбу, зафіксував. Бо в мене вже тут от, якраз як я от казав, трещину от дав, оті ножі, щоб було тут на середині застрягали. Урезкий мах і пах. І все, додав ще тут пластину, щоб вже середину туди не падало. Крузово, бо воно вже надоїло. Тут настраював ті ножі, мастив. Поки ми тут усе на йому. Тут теж трохи регулював. Але зараз тут теж підганяв, розширяв, щоб тут о, ну, майже стикувалося тут. Зараз поперечка. А зараз включу, як вона працює. Все, мотор працює, вона вже настроєна. Я вже навіть кукурузу сьогодні от привіз. От, лежить. Але дощ. Все дощі. Знову ляють. Ну, на цьому все. В наступному відео я вже на кінець хочу добратися до ось цієї пили. До нових відео.